Мої вітання, любі друзі! Ми на каналі «Сім Ноцята», з вами щоденно я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні наші вітання линуть для мужнього захисника, воїна Петра Болдиша. І з Днем захисника вітчизни, свого найріднішого захисника у світі, вітає вся родина. Дорогий наш, кажуть ваші рідні, вітаємо тебе з твоїм святом. Ми дуже цінуємо твою могутню силу, міцний захист і неймовірну витривалість. Всі від душі бажаємо тобі здоров'я міцного, щоб удача завжди супроводжувала тебе в дорозі, любов і достаток панували у твоїй родині, тепло і затишок зігрівали душу. Якими б дорогами не вело тебе життя, нехай всі вони ведуть тебе до щастя і нових перемог. Будь-які починання твої дають відмінний результат і гарний настрій. Нехай будь-яка вершина підкорюється твоїй мужності та наполегливості. Зі святом тебе, наш мужній воїне, кажуть ваші рідні, дуже любимо тебе, цінуємо, сумуємо і чекаємо додому обов'язково з перемогою. Чи вечір вечоріє, чи сонечко встає, Військо-українське вражу силу б'є. Ах, лента з лентою на бої подавай, сину України, бою не відступай. Ах, лента з лентою на бої подавай, сину України, бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, а наш мужній воїн їх твердо скосив. Ах, лента бої подавай, сину України, в бою не відступай. Ах, лента з лентою на бої подавай, сину України, в бою не відступай. Народ наш великий, країни сини, з'єднався воєдино цієї весни. Ах, лента з лентою на бої подавай, сину України, бою не відступай. Ах, лента з лентою на бої подавай, сину України, бою не відступай. Повстали на захист, хто міг і не міг, зламать побратимів моїх. Ах, лента з лентою на бої подавай, сину України, в бою не відступай. Ах, лента з лентою на бої подавай, сину України, в бою не відступай. Слава Україні! Героям слава! Містам українським рости і цвісти, українську Волиньку не перемогти. А ленту з лентою віночки вплітай, моя Україно, живи і процвітай. А ленту з лентою віночки вплітай, моя Україно, живи і процвітай. Моя Україно, живи і процвітай.